Справжньому морозна зима зі снігами відтерміновується ще на один тиждень. Найближчими днями синоптики Закарпаття прогнозують нестабільні погодні умови. Якщо в період з 5 по 7 грудня парасолю можна відкласти, то вже з 8 до 13 грудня по всій території Закарпаття очікується мряка з незначним потеплінням. У вигляді дощу, мокрого снігу, на високогір'ї, подекуди навіть снігу помірного. В день очікується температури повітря по всій області в діапазоні від 2 тепла до 3 морозу. На високогір'ї в день подекуди до 5 до 6 морозу. Щодо нічних температур повітря, то вони очікуються в межах по всій області від 0 до 5 градусів морозу на весь цей період. В гірській частині області варто бути обережними кермувальникам. Синоптики попереджають про небезпечні погодні явища. Вночі та вранці буде ожеледиця. Також очікуємо слабку ожеледь, це переважно також гірська частина території. Ну і подекуди будуть ще спостерігатися тумани з видимістю 200-500 метрів горизонтальної видимості. Є і хороші новини. Оскільки сильних опадів не передбачається, то і підтоплень, ймовірно, не буде.